Пане Семене, ми от уже третю неділю ведемо марафони «Сейф АТР. Голос Криму» має бути в ефірі. І до сьогоднішнього дня ні представителі Мінреінтеграції, ні Офіс президента, ні сам президент, ні премьер-министр никак не отреагировали на наши призывы возобновить беспрепятственное финансирование первого крымстарского телеканала АТР. Как вы думаете, они не слышат или просто не хотят слышать? Ні, я думаю, вони все чудово чують. Питання причини, через яку вони ігнорують фінансування транслювання вашого телеканалу. І я от слухав, як Айдар говорив, і він казав, що в Криму дивляться дуже багато людей. Я хочу ще додати, що крім Айдар, дивляться і на окупованих територіях Донецька, Луганська, тому що людей теж там хвилює, що відбувається в окупованому Криму. І безумовно, я не знаю іншого телеканалу, який би подавав інформацію, по-перше, так чітко, так інформативно, динамічно стосовно того, що відбувається на окупованих територіях, яку окупував Путін. Тому, безумовно, я вважаю, що канал повинен далі працювати. Я зі свого боку усюди, де я спілкуюсь з закордонними партнерами, теж про це наголошую. Тому що говорити про це нашій владі, ну, ви знаєте, я дуже часто багато чого говорю, я не симпатик влади. Вони десь чують, десь ні, але в вашому випадку я бачу, що, наприклад, вони йдуть на принцип, але виникає дуже велике питання, чому вони це роблять. Тому що для мене це залишається загадкою, що поганого в тому, що телеканал, який працює з окупованими територіями, показує, яке ж там життя є, має повністю українську позицію, що в умовах гібридної війни з Російською Федерацією є дуже важливим. Ми це знаємо і по тих телеканалах, які транслюють російську пропаганду. Так, тобто ми розуміємо ціну того, ціну свободи слова і ціну того, що журналісти, такі як ви, підходять з патріотичної точки зору, відстоюючи національні інтереси. Це дуже важливий фактор, про який дуже мало говорять. І для мене дуже дивно, я ще раз наголошую, те, що влада не хоче виділяти гроші, не хоче контактувати з вашими власниками, не хочу контактувати з журналістами. Ті контакти, які відбувалися, за якими я спостерігав, вони закінчуються в негативному ключі. Для мене це показник того, що є якась проблема, про яку вони не хочуть говорити. Якщо я не вірю, що це питання грошей, я вам відверто кажу, тому що вони запускають телеканали, наприклад, ну, вибачте вже за рекламу, я можливо зараз неправильно роблю, але вони запустили телеканал «Дом», так, як вони казали, що будуть транслювати на окуповані території. Його ніхто там не дивиться, рейтингів нема. Через такі телеканали виводяться гроші для наближених людей, які поруч з Володимиром Зеленським. Можливо, вони хочуть ці гроші, які виділялись вам, виділити на такі проекти, як телеканал «Дом». Мені важко казати про це, але я вважаю, ви робите правильно, що акцентуєте і на міжнародній арені, і всередині нашої держави цю проблему, тому що ваш канал, на мою точку зору, не повинен бути закритий, він повинен продовжувати транслювати, висвітлювати події, які відбуваються на окупованих територіях, висвітлювати події, які всередині держави відбуваються. І, безумовно, якщо громадянське суспільство чимось може допомогти, Айдар, ти знаєш, ви можете розраховувати, ми підтримаємо у будь-якому випадку. Дякую, Семене. Я хочу теж просто тиждень спочатку програми долучився. Я десь там на початку казав, що якщо така реакція нульова, не тільки на наші вимоги, ну я розумію, що може там голос кримських татар, які в окупації, він не дуже чутно його там десь на Банковій чи там на Грушевського, але ж їм з Європейського парламенту прямо нагадали, там написано так: наполягає на тому Європарламент, щоб українська влада
фінансували і технічно підтримували телеканал АТR в достатньому обсязі. Так? Тобто це прямо з Європи вже кажуть. Так? Тобто вони ігнорують не тільки там корінний народ України, вони ігнорують європейських партнерів, да, з якими вони, до речі, кажуть, що хочуть створювати Кримську платформу. Тобто тут повне там перехрестя якихось інтересів і сенсів. Так? І ми... Це абсурд, абсолютно. Так, я погоджуюсь з тобою. І тут питання саме головне, розумієш, в чому? В тому, що нам доводиться звертатись, вам доводиться звертатись до наших міжнародних партнерів, тому що вони мають більшу вагу, ніж наш з вами голос. От в чому проблема. Тобто влада не чує своїх громадян, не чує тих людей, які там не зрадили державу, які не перейшли на бік ворога, які виїхали на територію України. Я кажу від нас, тому що я теж виїхав з Луганська. Так, не з Криму, але з Луганська. І я прекрасно усвідомлюю, які пройшли шлях ваші журналісти, ваші ведучі і ваші працівники. І влада не чує своїх громадян, які відстоюють свою державу, і нам доводиться це робити через закордонних партнерів, до яких вони більше дослухаються. Тобто це означає, що влада зневажає нас з вами, і вона не хоче нас слухати. Ну, вибачте, але, наприклад, минулі 5 років там за часів Петра Порошенка таких відвертих проблем не було. Хоча там я як переселенець теж маю там купу претензій, там що встигли зробити, що не встигли, але щоб так відверто продовжувати саботувати патріотичний канал з патріотичним колективом, ну я думаю, тут щось не так. Можливо, по деяких напрямках, які інколи відбуваються в Офісі президента, є якісь проросійське лобі. Я цього не виключаю, тому що по деяких напрямках за ці 2 роки ми вже бачили, що якась позиція була не дуже патріотична з боку і позиції президента, і його підлеглих. Тому я не виключаю, що це може бути і закид з російського боку, щоб закрити канал, який їм стоїть як кістка в горлі через своїх агентів тут, тому що якщо брати, наприклад, справу вагнерівців, її так само просаботували, про російського крота взагалі ніхто не хоче чути в Офісі президента. Я вважаю, що він там є і він працює на Російську Федерацію, тому що дуже багато речей саботується. І ситуація з вашим телеканалом, ну, щось у мене викликає тільки додаткове підтвердження того, що це не просто так робиться. Ну, тобто, знаєте, ми ж нічого не знаємо, ми ж не шпигуни якісь, да? Але ж кому це на користь? Відповідь просто очевидна настільки, що не помічати цього слона не можна, так? На користь тільки Росії, тільки окупантам. І знаєш що, Семене, ми ж тут, ну, ми якби дивимося на реакцію на те, що зневажливо там ставляться навіть до європейських інституцій, які прямо працюють над асоціацією України з ЄС, над подальшим шляхом України до Європейського Союзу, який зазначено у нас в Конституції. Ми не виключаємо, наш колектив нашого каналу не виключає вимушену імміграцію в іншу європейську країну, країну Європейського Союзу, де вже друга резолюція на нашу підтримку з боку Європарламенту в 2016 році теж було. І будемо, якщо тут просто ставлення не зміниться, якщо нам будуть викручувати руки і примушувати брати участь в незаконних конкурсах на наші гроші, там в якихось іграх ми не беремо участь і не будемо брати участь, бо це все просто для імітування процесу, для того, щоб через деякі фейкові процедури нас знищити, примусити танцювати, як це комусь там може там з якоїсь гілки влади, може там проросійської потрібно. Ні, такого не буде. Ми краще тоді звернемося до одної з країн Заходу, одної з країн ЄС. Ми такий варіант, як остаточний, розглядуємо, бо ми не хочемо перетворитися на чорний квадрат в очах людей в окупованому Криму, які нам точно не вибачать того, що ми їх залишили без АТР. Це для мене
Я не знаю, як татари стояли на блокаді. Я буду, мабуть, стояти на блокаді біля вашого телеканалу і не випускати вас. Я сподіваюся, що ми зможемо з вами разом знайти рішення, щоб переконати діючу владу в тому, що ваш телеканал повинен працювати, і до таких радикальних кроків не треба доходити. І хочу ще раз наголосити: я вас повністю підтримую. Всі мої знайомі повністю підтримують. І звертайтесь завжди. І я дякую, що ви запрошуєте в ефіри. І я сподіваюся, наша солідарна позиція безумовно буде працювати тільки нам в плюс. І ми досягнемо того результату, за рахунок якого буде працювати ваш телеканал і доносити правду на окуповані території, і не тільки на окуповані території.